Сурсько-Литовська середня школа чекає ремонту вже 4 роки. Учнів тут більше 350, їм незручно і тісно. Але роботи це не пришвидшує. Ремонтні роботи на чолі школи в 2017 році. Значит, первый срок сдачи школы был в 19-м. Школу не сдали. Мы ходили, узнавали, поднимали людей. Нам пообещали в 20-м сдать. В 20-м опять не сдают, переносятся на 21-й. В 21-м перенесли на 22-й. Дети учатся в две смены, но и родители детей ситуация уже, честно говоря, напрягла. Тем более у нас два корпуса. Один реконструируется, а второй должны были ремонтировать. И вот как бы по последним сведениям, ремонту второй корпус подлежать не будет. Условия, ну, нечеловеческие. То, что они не детские, это однозначно. Через це Сурсько-Литовська школа почала втрачати і учнів. Батькам зручніше відвозити дітей у місто, щоб їхній день займав не лише учбовий процес. В силу того, що ми вчимося з 2018 року в дві зміни, устали вже і батьки, і діти. Йде відтік дітей і преподавателів в город, так як до города у нас 15 минут езды, то, естественно, многие родители, в силу того, что, обучаясь во вторую смену, они не могут посещать кружки, забирают детей и переводят их в городские школы. Голова сільської ради запевняє, ремонтні роботи цього року завершать вчасно, а попередні затримки виникли через складність реконструкції школи. После последней встречи управления капитального строительства и департамента освіти назначен срок 26 августа этого года. Сегодня работы выполняются, качественные работы. Я рад, что сегодня выполняет работу именно наш ДИМ. Контроль непосредственно президентом производится, и я думаю, школа, которая зашла в долгострой, будет сделана в этом году. Батьки учнів Сурсько-Литовської школи такий оптимізм не поділяють. Кажуть, будова лишається в непридатному для користування стані вже давно, а внутрішні роботи не проводять взагалі. Родители ходят, родители проверяют. Мы как туда ходим просто без слез не посмотреть. Все в разрушенное. И то в этом году только чуть-чуть начали делать фасад. Все, все остальное разрушено. Стены разрушены. Ну, в общем, скажем, очень все плачевно. Все стоит на месте, все разломанное. И... Хотя говорят, что ведутся работы. Під час зустрічі з громадським активом школи ані батьків, ані нашу знімальну групу в саму будівлю не пустили. Тож батьки учнів вирішили звернутися з офіційним листом до Дніпропетровської обласної ради, аби дізнатися, чи здійсняться їхні сподівання вже цьогоріч. Якою буде відповідь можновладців, дізнаємося найближчим часом. Принаймні сподіваємось, що відповідь буде швидша за ремонт. Олена Пічуріна, Олександр Височин, новини 9 каналу.